Ще поговоримо про здоров'я, а точніше про ту складову, яка сьогодні є дуже важливою. Ми говорили, сьогодні відзначаємо День донора міжнародний. І саме тому з нами зараз на скайп-зв'язку Ірина Славінська. Це засновниця ресурсу Donor.ua. Donor.ua – це автоматизована система рекрутингу донорів крові. Доброго ранку, пані Ірино. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, чи збільшилась кількість донорів зараз в нашій країні у зв'язку з війною? Дійсно, з початку війни, 24 лютого, ми могли спостерігати багато людей біля центрів крові, які виявили бажання допомогти країні. Кількість людей настільки була великою, що ми змушені були біля центрів крові організовувати волонтерські осередки для того, щоб координувати людей, тому що 5 годин біля центру крові стояти, а потім дізнатися, що, наприклад, хтось не може бути донором, досить розчаровувало людей. А тисячі людей приходили до центрів крові з самого початку війни. Сплеск реєстрації на сайті Donor.ua за лютий місяць ми отримали річну реєстрацію, що було зазвичай. Близько 10-15 тисяч донорів у нас зареєструвалося за 4 дні чи 5 днів лютого місяця. Така громадянська позиція була по всій території України продемонстрована нашими громадянами, за що ми надзвичайно їм вдячні. І сьогодні ця кров рятує не лише мирних людей, які воюють, так сказати, від лікуючись від своїх захворювань, а й наших бійців, які захищають наше мирне життя. Так, скажіть, будь ласка, як зараз змінилася ситуація? Чи поменшало зараз донорів? Ні, донорів, на щастя, побільшало завдяки тому, що була зроблена правильна комунікація і налагоджений зв'язок з Міністерством охорони здоров'я і спрямований такий центральний меседж від всіх громадських організацій, від держави про те, що спочатку потрібно реєструватися, а потім вас будуть запрошувати на донацію з метою уникнення черг і поповнення запасів крові в центрах крові саме тих груп, які необхідні тут і зараз. Так, Іра, розкажіть нам, будь ласка, як працює ця система? Так, ми знаємо, що ваш ресурс, саме ось Donor.ua, да, він спеціально створений для того, аби полегшувати життя саме донорові, так, і пацієнту, який чекає на цю кров. Скажіть, будь ласка, за скільки хвилин, за скільки годин людина може дочекатися потрібну її кров? Ну, зазвичай, це досить складне питання, на нього немає простої відповіді, але як тільки нам пацієнт або лікарня, або вже сьогодні центр крові повідомляє відповідну кількість донорів, протягом наступних 3 днів ми абсолютно спроможні закрити цю потребу. Це викликало такий челендж у нас і у всіх учасників, тому що це потрібно налагоджувати було систему, якої фактично не існувало до цього часу. І я вважаю, що Україні пощастило, що Donor.ua ресурс вже працював, вже було все налагоджено. Потрібно було просто навчитися користуватися ним вірно. І на сьогодні, і спільно з державою, ми одне ціле і намагаємося зробити так, щоб потреба в крові була завжди закритою. Пані Ірино, а давайте нагадаємо нашим глядачам, які основні правила потрібно дотримуватися людям, які готуються до донації. Як готуватися правильно до здачі крові? Є такі три основні вимоги. Якщо вам 18 років, ваша вага від 50 кілограм і більше. Якщо ви здорова людина, ви можете бути донором чи донорою крові чи її компонентів. Вже навіть статус громадянина України не так важливо, тому що навіть іноземці в нас можуть здавати кров. І тут зазвичай у людей виникає питання, а чи здорова я людина? І є сумніви, тому що всі ми знаємо, що абсолютно здорових людей немає. Тож, якщо ви не приймаєте ліки на постійній основі, ви не стоїте на обліку у лікаря, ви знаєте, що у вас немає ніяких хронічних захворювань, а якщо ви не знаєте і задумуєтеся, що вони у вас є, не задумуйтеся, у вас їх немає, бо ви про це точно знали, то потенційно ви вже можете бути донором чи доноркою крові і
рятувати іншим людям життя. Так, це тішить. Скажіть, будь ласка, як привчити українця до регулярної здачі крові і як часто це можна робити? Ох, це наша така основна ціль організації – побудувати культуру регулярного, добровільного, безоплатного донорства, адже це основа безпеки крові, і це, до речі, показали часи з COVID, що саме такі донори, вони перші приходять і здають кров, а не платні донори чи донори, які на вимогу від родичів приходили і змушені були здавати кров. Тож, побудувати культуру, я думаю, що це основна така акцент, який потрібно робити ще із садочка, йти самому здавати кров і брати дітей, показувати, як це добре. Що це не страшно, школі... не боляче, так? Так, в школі я б запропонувала такі екскурсії до центрів крові, щоб діти вже бачили, навіщо здавати кров, як вона потім переробляється і трансформується в компонент крові, який рятує життя. А студентів вже активно залучали до донорства і для більш дорослого населення популяризувала через, можливо, знижки, проїзд безкоштовний в транспорті чи будь-які інші такі аксесуари, які фактично не мають великої матеріальної цінності, але це є маленьким знаком подяки кожному тому, хто рятує життя. Тож це такий комплекс, який потрібно робити постійно. І хочу нагадати ще раз, що це безпечна кров. Першу чергу. Так. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, таке, чи з війною, так, не, чи збільшилося саме запитів вас саме на пошуки крові, чи навпаки зменшилося? Яка зараз ситуація? Запитів набагато збільшилося, але ми відійшли від персоналізованих даних. Ми рідко співпрацюємо з пацієнтами, а в просторі не показуємо жодних персональних даних. Ви навіть, якщо зайдете на сайт, ви не побачите адреси центрів крові. Все з метою безпеки наших донорів і співробітників центрів крові. Тож, достатньо просто бути зареєстрованим, і вам тоді прийдуть всі необхідні деталі. А ми почали співпрацювати з центрами крові. Звісно, потреба набагато вища, ніж була до війни, але хочу зауважити, що ще раз, що українці – надзвичайні люди, які завжди підгукуються і приходять, і долучаються до донорського руху. Так, дякуємо вам, пані Ірино, що ви сьогодні виділили декілька хвилин і знову нагадали нашим віничанам, що потрібно робити, як потрібно звертатися, звичайно, і наголосили на важливості того, щоб кожен з нас давав кров, тому що одна донація може врятувати декілька життів. Тому, люди, доєднуйтесь обов'язково.